Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. На реабілітацію дітей з інвалідністю збирають гроші під час благодійного концерту в Зборові. Там сьогодні святкують День міста. Вперше в Україні спецпризначенці КОРДу змагалися з рятувальниками. Хто переміг? Громадський транспорт Тернополя та овочевий ринок перевірили на дотримання карантинних вимог. Чи знайшли порушення? У Зборові триває святкування Дня міста. Там розпочинається акустичний благодійний концерт від молодіжного націоналістичного конгресу. Під час виступу збирають гроші для Зборівського відділення реабілітації дітей з інвалідністю. Зараз з нами на прямому зв'язку перебуває кореспондентка Світлана Лазорик. Світлано, розкажи, як все відбувається та чи багато там людей? Побачив перший раз фільм. А можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні на одну годину. Світлано? Так, чую. Розкажи, будь ласка, як все відбувається та чи багато людей? Не чую вже. Проблеми зі зв'язком. Зараз ми попробуємо зв'язатися з кореспонденткою Світланою Лазорик трішки пізніше. Нагадаю, зараз у Зборові святкують День міста. Там відбувається благодійний концерт. Також під час нього продають малюнки, які намалювали діти з інвалідністю. В нашому відділенні навчаються діти різного віку, здебільшого вони шкільного віку, це від 6 до найстаршій дівчинці, там 17. Здебільшого це близько 10 років навчаються хлопці і дівчата. Коли їм роздати фарби, вони обирають такі найяскравіші кольори, кольори неба, кольори сонця, кольори квітів. Їм це дуже імпонує і подобається. Дехто малює пейзажі, дехто малює персонажів своїх улюблених мультиків, дехто малює квіти, дехто малює батьків або друзів. Нагадаю, святкування Дня Зборова розпочалося о 14-й годині з виступу музикантів. Першим зіграв Зборівський духовий оркестр. Українські народні пісні, марші, твори. Граємо і Романа Купчинську, і Ващука пісні, «Червона рута», «Водограй», Богдана Лепко, наших. За словами співорганізаторки заходу Лесі Голояд, завершиться святкування о 21-й годині переглядом фільму на міському стадіоні. Нам воно обійшлося, якщо брати докупи і якісь ресурси матеріальні, друк, закупівлю, десь у, мабуть, гривень, десь 50 тисяч, якщо брати саме заходи молодіжні. Це кошти програми «Добре» і кошти Західноукраїнського ресурсного центру. За дотриманням карантинних вимог і громадського порядку під час святкування Дня міста стежить 18 поліцейських, повідомив інспектор Зборівської поліції Андрій Паньків. За його словами, наразі порушень не зафіксували. Зборів заснували в 1241 році, а в 1939 році він отримав статус міста. Тернопільські рятувальники та спецпризначенці КОРДу змагалися на швидкість та витривалість. Такі спортивні ігри в Україні відбулися вперше, каже начальник обласного управління пожежно-рятувальної служби Віктор Маслей. За його словами, захід організували, щоб показати фізичну підготовку підрозділів. Учасники вправлялися у порятунку людини, гасінні пожежі також виконували силові вправи. Як це було, Анастасія Чечко бачила.
Стартують рятувальниця Наталія Тяжола та інспекторка поліції Людмила Біблєв. Це перший етап змагань. Жінки виконують комплекс вправ, за яким зазвичай тренуються рятувальники. Останнє завдання у цьому комплексі – протягнути манекен вагою 79 кілограмів. Першою прийшла рятувальниця Наталія Тяжола. Якраз я хвилювалася через драбини, така трошки боягузка. А за манекен я, в принципі, не переживала. Я знала, що якщо я візьму, я вже його не поставлю. Секрет в дисципліні, в постійних тренуваннях, в харчуванні. Суперниця Наталії, інспекторка поліції Людмила Біблєв, дотягнути манекен не змогла. Зробити це їй допоміг колега. Ну, я тренувалася без берців, суто в кросовках. Зараз були берці, ще плюс адреналін, бронежилет, каска – це все дуже забагато. Не розрахувала, може, де сил. А це перший забіг серед чоловіків. Його здолав швидше працівник спецпідрозділу поліції КОРТ. До цього десь готувалися за місяць часу, трошки більш-менш вкаталося, але все одно фізична витривалість тут. Якби я не готував, вона тут йде по конкретній так схемі, що ножки, ручки забиваються, якби ти не готувався. Після індивідуальних забігів підрозділи змагалися командами. В естафеті перемогли рятувальники. Один із них, 26-річний Святослав Зведенюк, каже, до змагань готувався близько тижня. Звичайно, легше працювати командою, тому що як ніяк, ти ділиш всю смугу на чотирьох. Коли біжиш в індивідуальному, що цікавіше, тому що там є такий момент, що ти собі ставиш за ціль добігти до кінця. Якщо ти добігаєш вже до кінця, то відповідно далі ти ставиш ціль збільшити час, краще пробігти і так далі, і так далі. Другий етап змагань у форматі кросфіт. Це комплекс вправ на силу і витривалість. Чоловіки піднімають гирю вагою 20 кілограмів, жінки – 16. Також на швидкість піднімаються по канату, після перекидають шину вагою 150 кілограмів. Другий етап нам не було тяжко, тому що це наше, розумієте? Це воно в нашій роботі, в нас ми стикаємося кожен день з цим. Тут ми вже пройшли, відчули, що таке, як кажуть, пожежники, і як що порівняти з їхньою роботою і наша робота просто. В останній естафеті першим фінішував рятувальник Іван Кушнір. Чоловік каже, у цій професії 10 років. Дуже тяжко після наших вправ виконувати їхні вправи. Але не старалися, не зробили це. Спортивні ігри приурочили до Дня Незалежності і Дня Державного Прапора. Ініціювали їх працівники обласного управління пожежно-рятувальної служби, розповів начальник цього управління Віктор Маслей. Вони не стільки змагання, це в форматі таких спортивних ігор. В першу чергу ми хотіли би просто популяризувати службу, показати можливості наших спецпідрозділів, ну і, можливо, запросити на службу майбутніх кандидатів. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. І ще раз спробуємо зв'язатися з нашою кореспондентською Світланою Лазорик. Зараз вона у Зборові. Нагадаю, там триває святкування Дня міста. І вже розпочинається акустичний благодійний концерт від молодіжно-націоналістичного конгресу, під час якого збирають гроші для Зборівського відділення реабілітації дітей з інвалідністю. Світлано, розкажи, як все відбувається? Чи багато там людей? За моєю спиною ви бачите, що вже розпочався акустичний концерт. Молодь зібралася у шатрі. Інеса Голояд каже, організаторка каже, що приблизно зібралося 30 осіб. Вони зараз співають пісні українських виконавців. Співатимуть годину і звучатиме 20 пісень. Також ви можете бачити, що за моєю спиною розміщена виставка дитячих малюнків. Тут є 22 малюнки, які намалювали вихованці відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Ці малюнки можна буде купити за будь-яку суму, а зібрані кошти використають на потреби реабілітаційного відділення. Тут ви бачите, що є буквально тут є герої мультфільмів, є футбольне поле, є український прапор, пори року і портрет сім'ї. Уже є навіть зібрані перші кошти. Студія. Бачимо, що у вас ще більше зібралося. Тому я вкотре кажу, що це благодійний акустичний концерт, яким ми хочемо допомогти відділенню комплексу. Там триває святкування Дня міста. Під час нього відбувається благодійний концерт, на якому збирають гроші для місцевого відділення реабілітації дітей з інвалідністю.
І продовжуємо випуск. Дотримання карантинних вимог у громадському транспорті Тернополя перевірили сьогодні інспектори патрульної поліції. А працівники Держпродспоживслужби області разом з працівниками муніципальної інспекції обійшли близько 120 торгових точок на овочевому ринку міста. Як це було та чи знайшли порушення під час рейду? Дивіться. Це зупинка громадського транспорту в Тернополі-центр. Інспектор патрульної поліції Андрій Мартинюк перевіряє дотримання карантинних вимог у міському автобусі 1А. Зараз в Тернополі є жовтий рівень епідеміологічної небезпеки, тому в громадському транспорті потрібно, щоб всі люди перебували в масках, а також їх кількість не перевищувала кількість місць для сидіння. Якщо є люди, які, можливо, хтось забув, можливо, хтось не хоче, ви нагадуєте про те і просите одягнути маску. Якщо все-таки не виходить у вас діалог з тою людиною, не виходить, людина категорично проти її вдягання, тоді викликаєте поліцію. Кондукторка міського автобуса 1А Людмила Коваль каже, пасажири дотримуються карантинних норм. У нас завжди якось все спокійно, без сварок, без скандалів. На зупинках, якщо дуже багато людей, ми випускаємо через передні двері і рахуємо, скільки у нас вільних місць, і люди заходять по кількості вільних місць. Кондукторка тролейбуса номер 11 Наталя Климашко розповіла, що не всі громадяни одягають захисні маски в громадському транспорті. Є такі, що не хочуть навіть, має, тримає на руці, не хоче діяти, що визиваєш поліцію. Тернополянка Алла Мельничук каже, обмежувальних норм карантину дотримується. Дуже люди заражаються, вони легко важать, без масок ходять. А це овочевий ринок на вулиці Шептицького. Продавчиня Надія Богаш працює зі спущеною маскою. Маски не спускайте. Це безпека як для вас, так і для вашого клієнта. Безпосередньо. Ви ж не знаєте, звідки ця людина і що знає, правда? Так само і ми не знаємо. Не знімайте маски, коли є клієнти. Дотримайтеся норм і умов карантину, які зараз діють в місті Тернополі. Бо будемо штрафувати, для чого вам цього? Та я мала маску, то яка це цілком випадково, що засвербіло, то я так такого. Я ж її не зняла, вона така чуть-чуть була засунута. Людей мало, скупчення немає. Покупці також дотримуються, не всі, але дотримуються маскового режиму. Тому карантинні вимоги здебільшого дотримуються. Ми дивимося, щоб продавці обов'язково були в масочках. Це головне, щоб вони не забували їх змінювати кожних 3 години. Обов'язково потрібно щодо 3 години мити руки, обробляти антисептиком. Муніципальний інспектор Володимир Семенина розповів, на яку суму можуть оштрафувати за порушення карантинних вимог. Для фізичних осіб-підприємців штрафи йдуть від 34 до 150 тисяч гривень. Від простого покупця, пересічного громадянина, якщо є виявилося його порушення режиму карантину, якщо я не помиляюсь, це від 17 до 32 тисяч гривень штрафу. Сьогодні продавців не штрафували, а давали попередження, каже Володимир Семенина. Анжела Шова, Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами речниці Головного управління Держпродспоживслужби області Наталії Грисько, з початку карантину в області провели 11 470 перевірок на дотримання вимог карантину. Склали 326 протоколів про їхнє порушення. У реанімаційному відділенні Кременецької районної лікарні помер учасник російсько-української війни Руслан Карпець. Про це повідомляє волонтер з Кременця Віктор Панфілов. За його словами, бійцю було 30 років. Після поранень на фронті він переніс 54 операції під загальним наркозом. Завтра о 10-й годині розпочнеться похорон. Поховають Руслана Карпця в селі Духів, що поблизу Кременця, поруч із могилою батька. Нагадаю, Руслан Карпець з 1 серпня 2014 року служив у 128-му окремому гірсько-піхотному батальйоні. Під час обстрілів градами в Дебальцево 15 вересня 2014 року отримав поранення. Йому відірвало руку, травмувало ліву ногу та роздробило стегнову кістку. Тоді чоловіка врятував бронежилет, який йому передав священник. 47-річний водій легківки загинув в аварії поблизу села Шманківчики Чортківського району. Він обганяв вантажівку, не впорався з керуванням, злетів з дороги та врізався в дерево, розповів заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, аварія сталася близько 8-ї години. Окрім водія, в автомобілі нікого не було. Поліцейські внесли ДТП до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
І на завершення випуску про ситуацію з коронавірусом в області. У 99 людей на Тернопільщині підтвердили коронавірус за добу. Це на 14 випадків COVID-19 більше, аніж учора, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше людей захворіли в Тернополі 36, а також у Бучацькому районі 16. Найменше випадків коронавірусу за добу підтвердили в Монастириському та Зборівському районах по одному. Не реєстрували нових випадків COVID-19 за добу лише в Козівському, Гусятинському та Підгаєцькому районах. За словами Володимира Паничева, це четвертий день, коли реєструють від 85 до 99 інфікованих COVID-19. Це найвищий рівень захворюваності за весь період спостереження, каже епідеміолог. Загалом з початку пандемії в області COVID-19 підтвердили в 4 тисяч однієї людини. 2596 осіб вже видужали, померли через ускладнення 47 людей. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 20:30, а далі в ефірі «Тема дня». Не перемикайте.